Жителі Кіровоградщини стали менше звертатися до органів влади. Це пов'язують з тим, що в усіх районах запрацювали центри з надання адміністративних послуг. Той рік до облдержадміністрації надійшло понад 3 тисячі звернень, тоді як на гарячу лінію губернатора зателефонували 18 тисяч жителів області. Більшість звернень із Кіровограда та Знам'янки і стосувалися житлово-комунальної сфери, ремонту житла, доріг та соціального захисту населення. Кожне п'яте-шосте звернення вирішено позитивно. Проводимо роботу по забезпеченню права громадянина на звернення і шляхом здійснення телефонного дзвінка, використання електронної пошти, ICQ, Skype, через контакти на обласних інтернет-виданнях, блогах інтернет-видань і так далі. Тобто в цьому напрямку ми знаходимося на передовій в Україні. В середині минулого року мы ввели такое понятие, как надана информационную консультацию. Почему? Потому что есть вопросы, с которыми обращаются жители нашего города и области, на которые не нужно получать письменный ответ, ждать определенное время, и операторы дают свое разъяснение. Например, там, даты выплаты детских, например, какие-то аварийные ситуации, которые возникают в городе и области. –